Техніка «Штіль» багатогранна у своєму використанні. Модели садової техніки цього німецького виробника настільки багаті, що не вистачить і доби для детального відеоогляду кожної. Але ми спробуємо. Сьогодні разом з експертом техніки «Штіль» Кирилом Дрожаковим у магазині «Добрий господар» тему і сюжету ми обрали всі існуючі на сьогодні бензинові пили «Штіль». Заготовка большого объема дров, уход за ландшафтом и насаждениями, возведение зданий – это те задачи, с которыми превосходно справляется техника «Штіль». Право вибору пили ми передаємо вам, дорогі глядачі. Обирайте ту, яка необхідна саме вам для виконання потрібних задач. Удобные, компактные и легкие бензопилы «Штіль» для домашнего хозяйства превосходно справляются с поставленными перед ними задачами, такими как заготовка дров, обрезка деревьев в саду и строительство. Аби інструмент працював без проблем і виконував всі поставлені перед ним задачі, компанія «Штіль» оснастила пили цього класу антивібраційною системою, повітряним фільтром з попереднім очищенням, боковим натягом ланцюга, компенсатором, одноважільною системою управління, системою змащування ланцюга «Ематік», гальмівною системою «Квікстоп» для моментальної зупинки ланцюга. Бензопили «Штіль» сочетають в собі надіжність і ергономічність управління. Вес бензопил данного класса колеблется от 3,6 до 4,9 кг. А это значит, что пользоваться пилами этого класса с легкостью смогут как мужчины, так и женщины. Мощность двигателя бензопил для домашнего использования варьируется от 1,8 до 3,1 лошадиных сил. Для більш тривалих робіт, таких як сільське господарство та садівництво, «Штіль» має окремий клас пил. Бензопилы «Штіль» для сельского хозяйства используются при заготовке дров, обрезке деревьев и строительстве. Каждая бензопила данного класса имеет продуманные до мелочей детали оснащения. Серед важливих особливостей бензопил для сільського господарства можна виділити двигун з технологією 2MIX, антивібраційну систему, гальмівну систему «Квікстоп», наявність байонетних кришок на баках, які дозволяють відкривати їх без допомоги інструментів, та систему змащування ланцюга «Ематік» для економії витрати мастила. Вони представляють собою надіжну і удобну техніку з двигателем від 2,3 до 3,8 лошадиних сил, з разнообразним оснащенням при мінімальному весі від 4,3 до 5,6 кг. Максимум потужності, мінімум ваги – це про бензопили «Штіль» для лісового господарства. Профессиональные бензопилы «Штіль» уже давно зарекомендовали себя как незаменимые помощники в лесном хозяйстве. Пилы данного класса специально разработаны для регулярного использования в тяжелых условиях. Бензопили для лісового господарства відповідають усім професійним вимогам в оснащенні. До того ж, аби поставлені задачі виконувалися більш ефективно, цей клас має такі важливі характеристики, як наявність системи «Емтронік», яка самостійно розпізнає холодний теплий запуск. І це допомагає розрахувати точну кількість паливної суміші. А ще повітряний фільтр HD2, декомпресійний клапан, антивібраційна система і еластостарт, функція автоналаштування та насос «Ематік». Бензопилы для лесного хозяйства прекрасно подходят для валки деревьев, прореживания леса и заготовки древесины. Ультрасовременные цепные бензопилы данного класса отличаются высокой мощностью от 3,5 до 8,7 лошадиных сил, при этом небольшим весом от 4,8 до 10 кг. Щодо догляду за деревами, інженери «Штіль» відокремили ще один клас. Бензопилы для ухода за деревьями «Штіль» – максимальная мощность и надежность в одном устройстве. Точне формування крони, видалення сухих гілок – з усім цим ідеально впорається пила для догляду за деревами «Штіль». Для роботи будь-де, в тому числі в приміщеннях, пропонуємо звернути увагу на акумуляторні ланцюгові пили «Штіль». Акумуляторні цепні пили «Штіль» з виносливим літій-іонним акумулятором і мощним сучасним електродвигателем майже не створюють шуму во время роботи. Номінальне напряження акумуляторних пил «Штіль» составляє 36 вольт. Вес составляє від 2,5 до 3,3 кг. Легкі, потужні, надійні й довговічні акумуляторні пили «Штіль» такі завдяки особливому оснащенню. А це система швидкого натягу ланцюга, яка дозволяє це робити без контакту з гострими зубцями, та система «Квікстоп Супер». Пила вимикається, коли оператор відпускає задню рукоятку.
тихі при експлуатації електропили «Штіль», які можна застосовувати як для заготівлі дров, так і для столярних робіт. Электропилы «Штиль» отличаются надежностью, мощностью двигателя от 1,4 до 2,5 кВт, тихой работой, эргономичным дизайном при небольшом весе от 4,1 до 4,6 кг. Электропилы «Штиль» можно использовать везде, где есть доступ к сети электропитания, как на улице, так и в помещении. Електродвигун у цій категорії пил «Штіль» споживає мінімальну кількість енергії. Мотор захищений від перегріву спеціальною системою, яка зупиняє його роботу у разі критичного підвищення температури. Ручка управління має спеціальне покриття, яке забезпечує надійне фіксування інструменту в руці при роботі у будь-якому положенні. Загалом пили «Штіль» за десятки років свого існування вже встигли зарекомендувати себе як надійні. Саме довговічність пил, продумане наповнення кожної моделі дають можливість завойовувати все більше прихильників з усього світу. І воно того варте. Запрошуємо вас до магазину «Добрий господар» або ознайомитися наочно з лінійкою пил для будь-яких задач і умов користування.